Добрий вечір. У прямому ефірі «Вісті» у студії Лариса Романів. На початку коротко про головне. Обсяг доходів обласного бюджету у 2013 році зросте на 14 мільйонів гривень. Під час колегії обласної державної адміністрації обговорили проект обласного бюджету на 2013 рік і передали його до обласної ради. Незабаром дороги Тернопільщини можуть перетворитися у льодяний накат. Синоптики прогнозують потепління та знову сильні опади. Вифлеємський вогонь миру передали тернопільські пластуни обласній владі. Тернополяни на благочинному ярмарку зібрали кошти для онкохворого хлопчика. Президент України Віктор Янукович призначив 24 грудня новий склад Кабінету міністрів. Посаду першого віце-прем'єр-міністра у новій команді Миколи Азарова обійняв колишній голова Національного банку України Сергій Арбузов. Віце-прем'єр-міністрами призначено Юрія Бойка та Олександра Вілкула. Переважна більшість міністерських портфелів змінили своїх власників. Проте декому з міністрів попереднього уряду вдалося зберегти посади. Так залишилися у своїх кріслах міністр юстиції Олександр Лавринович, міністр освіти і науки, молоді та спорту Дмитро Табачник, міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко, міністр фінансів Юрій Колобов. Раїса Богатирьова стала просто міністром охорони здоров'я. Посаду міністра соціальної політики України в новому уряді отримала Наталія Королевська. І до подій краю. Обсяг доходів обласного бюджету у 2013 році зросте на 14 мільйонів гривень. Колегія обласної державної адміністрації обговорила проект обласного бюджету на 2013 рік і передала його до обласної ради. Деталі у сюжеті. Знижена ставка податку на прибуток з 21% до 19%, а для індустрії програмної продукції до 5%. Продовжено дію податкових канікул для новостворених та малих підприємств. Продовжено дії галузевих пільг для підприємств легкої промисловості, підприємств з надання готельних послуг, агропромислового комплексу та інших. Представляючи проект бюджету, Степан Скибеляк підкреслив, що з 1 січня мінімальна заробітна плата складе 1147 гривень, з 1 грудня – 1218 гривень. Зростуть у новому році стипендії. Основні стипендії – це 550-730, а для дітей – сиріт – 1760 гривень. На місяць враховано 164 тисячі гривень для виплати щорічної допомоги на придбання навчальної літератури в розмірі трьох мінімальних стипендій для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Додатковий фінансовий ресурс обласного бюджету складе 31 мільйон гривень. Він забезпечить програми і бюджет розвитку. Основні напрямки, на які спрямований додатковий фінансовий ресурс. Це підтримка майнового комплексу, приміщення, в якому ми знаходимося, для оплати комунальних послуг, надання допомоги депутатської майже 800 мільйон тисяч гривень, депутатської допомоги майже 800 тисяч гривень, підтримка засобів масової інформації 1,6 мільйона гривень, видання «Історія міст і сіл Тернопільщини», це видання видається вже три томи підготовлені, 300 тисяч гривень, враховано також і ряд інших першочергових проблем, які виникали в процесі формування обласного бюджету. Окрім того, під час обговорення проекту обласного бюджету 2013 виринуло і питання про долю Тернопільського аеропорту. Його будуть відроджувати. Зараз йшла мова, що мають бути сплачені стрийським підприємством 5 мільйонів гривень, які мали би бути спрямовані на підтримку аеропорту. На жаль, ці кошти в дохід обласного бюджету не надійшли. Це ціла програма, яку беремо на особливий контроль, відродження аеропорта. Відродження аеропорта не тільки пасажирського, а відродження аеропорта, де він може вже працювати в перспективі, заробляти сам на себе і розвиватися це тоді, коли ми будемо приймати грузоперевезення, серйозні грузоперевезення із Китаю, із Туреччини і так далі. Без радикальних заходів реформування бюджетної сфери місцевим бюджетам буде непросто, підкреслив заступник голови облдержадміністрації Василь Гецько. Реформування потребує мережа соціальних установ.
Наприклад, в області сьогодні функціонує 79 шкіл із чисельністю учнів до 10 осіб. В тому числі 25 шкіл першого ступеня з чисельністю до 6-9 учнів. Додатково функціонують 61 школа з чисельністю першого-другого ступеня і з чисельністю 40 осіб і менше. Голова облдержадміністрації Валентин Хоптян доручив головам райдержадміністрації перевірити техніку, яку задіяли до прибирання снігів. Наголосив на обов'язковому прийомі громадян на місцях. Це стосується мене, всіх заступників голови обласної державної адміністрації, всіх вас. Це виїзні звернення, прийом громадян на місцях, на території міста, села, того чи іншого сільської ради. Я, досить, кожен місяць, мінімум раз, а то й два рази. Буде, мабуть, так буде, якщо все буде, регламент буде дозволяти нашій роботі. Не мінімум раз, а то два рази я буду в районах приймати громадян. Я думаю, що ми все зробимо, щоб два рази. Незабаром дороги Тернопільщини можуть перетворитися у людяний накат. Про це повідомив начальник сектора зв'язків з громадськістю обласного управління ДАІ Микола Лецкалюк. В області нині проїзд на дорогах державного значення забезпечений. Щоправда, синоптики прогнозують потепління та знову сильні снігопади. Працівники ДАІ закликають водіїв бути обережними на дорозі, якщо доведеться виїжджати. За останні дві доби, за вихідні дні, на території області не було допущено дорожньо-транспортних пригод, при яких би були травмовані або загинули люди. Це нас трошки тішить, але дійсно прогноз погоди, який на даний час передають синоптики, він нас не радує. Тому що зі сторони Львова, як нам вже сказали, в Радивилові, Львів, починає випадання мокрого снігу з дощем і плюс-мінусова температура, цей сніг моментом замерзає на дорозі. Відповідно, утворюється льот, відповідно, є сніговий накат, який значно утруднює рух транспорту. Тож водіям, далекобійникам, в першу чергу, ми б не рекомендували взагалі виїжджати в далекі дороги, тому що бувають такі випадки, що, можливо, 2-3 дні доведеться десь постояти, тому що ми будемо проводити і обмеження руху транспорту, і не завжди працівники дорожних, комунальних організацій справляться своїми обов'язками, щоб вчасно забезпечити нормальний стан проїзної частини. Ну і також тим водіям, яким вже дійсно є якась певна необхідність їхати, вони повинні перш за все ознайомитись з прогнозом погоди і дивитися телебачення, тому що ми будемо регулярно в даний час і по радіо ФМ надавати прогнози, що робиться в нас на дорогах. Для прикладу, у нас зараз погані дороги на Львівщині, але повірте, не краще будуть вони завтра в нас, тому що завтра в нас буде мокрий сніг, дощ, так що водіям ми взагалі не рекомендували виїжджати на дорогу. Ну і дуже уважним повинні бути також водії, які перевозять пасажирів. На Тернопільщині залишається утруднений проїзд до 17 населених пунктів. Через снігові перемети складна ситуація з проїздом у Борщівському, Кременецькому та Монастириському районах. Передноворічний ярмарок сільськогосподарської продукції відбудеться 29 грудня у Тернополі. Участь у торговиці візьмуть виробники з усіх районів області. Ярмаркуватимуть у таких мікрорайонах міста: вулиця Миру Дружби, майдан мистецтв, вулиця Лесі Українки, вулиця Леся Курбаса, майданчик ринку Галицький. Друге пленарне засідання 45-ї сесії обласної ради відбудеться 25 грудня. На порядок денний виноситься питання щодо змін до обласного бюджету на 2012 рік, про обласний бюджет на 2013 рік та інші. Вифлеємський вогонь миру передали тернопільські пластуни місцевій владі. Національна скаутська організація України вже 15-й рік бере участь у цій міжнародній естафеті. Таким чином передаємо любов і злагоду в людські домівки, кажуть пластуни. Молодь вручила запалену лампадку голові облдержадміністрації Валентину Хоптяну. Це є вифлеємський вогонь, нам його передали зі Львова. Львову його передали інші країни Європи. Це стало доброю традицією, що пластуни передають цей вифлеємський вогонь у Україну. Вчора ми передали у катедральний собор. Перший раз, і от наступного тижня ми вже почнемо його розносити по сиротинцях, лікарнях, школах.
Цей вогник представники влади передадуть у райони області, зазначив голова облдержадміністрації. Подякував пластунам, що вони підтримують цю традицію. Добре, що сьогодні люди нашого краю мають можливість запалити свічечку від цього вогню. І знову ж таки, ця дійсно традиція, вона сьогодні шириться в багатьох країнах світу, в Європі. Ми вам дякуємо за цю таку важливу роботу, скажу, для не тільки молодих людей, а для всіх країн, жителів нашого краю. З своєї сторони хочу вас привітати від імені всієї команди, яка тут присутня, тут всі голови районних державних адміністрацій присутні, заступники. Привітати вас з наступаючими святами і Новим роком, звичайно, 13-м роком, 2014-м, з Різдвом Христовим. Всім бажаю вам, вашому лиці, нашим молодим людям нашого краю, міцного здоров'я, великого людського щастя, віри, певності, Божої ласки, Божого благословення. Продовжать традиції передавати вогонь миру і на сесії обласної ради, запевнив виконуючий обов'язки голови обласної ради Сергій Тарашевський. Це буде черговим приводом депутатам прийти в максимальному складі на сесію, адже їх потім запитують, чи був на сесії, чи взяв вифлеємський вогонь, адже сьогодні кожна домівка хоче його мати. 720 дітей області, які потребують особливого піклування, отримають новорічні подарунки. Сьогодні від голови обласної державної адміністрації їх отримали школярі кількох районів. Наступне вручення заплановане на 4 січня. Далі у сюжеті. Зараз у нас відбувається благодійна акція «Миколай дарує радість». Це відбувається під патронатом голови обласної державної адміністрації для 720 дітей з області. Під час даного заходу діти зможуть побувати у ляльковому театрі, переглянути виставу. Крім того, для них будуть вручені, ним будуть вручені солодкі подарунки, а також книги, які діти могли читати, для цього і навчатися. Це діти будуть переважно діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних малозабезпечених сімей, діти-інваліди. Цікаве дійство для школярів краю підготували у Тернопільському театрі актора і ляльки. Розвеселяли дітлахів казкові герої. Танці, ігри, хороводи, естафети – справжні новорічні забави. Діти не просто досхочу натанцювалися, насміялися, зустрілися з Дідом Морозом і Снігуренькою, засвітили ялинку, ще й переглянули святкову виставу і отримали подарунки від голови обласної державної адміністрації. Діти – це дійсно це найбільше багатство, яке сьогодні є у нас, батьків, яке є в Україні, в нашій державі. Тому що, приділяючи сьогодні увагу дітям, виховуючи їм, допомагаючи їм стати на ноги, здобути знання відповідні, ми розбудовуємо сьогодні нашу незалежну Україну. І залежить від того, яке буде майбутнє покоління, залежить, якою буде наша держава. І я хочу сказати, що сьогодні якраз особливі дні. Нещодавно ми святкували День Святого Миколая, де ми знову зустрічали з дітками, ми їх вітали, дарували їм подарки від влади, і бізнес підключився, багато меценатів в нашій області. Тобто практично немає, я б сьогодні не назвав жодного сьогодні серйозного керівника, яким не стали меценатом і не згадали про своїх діток. Я хочу, щоб мені... Щоб моя сім'я була вся здорова, щоб в мене все було добре в сім'ї. Щоб моя сім'я була здорова і щоб любили одне одного. Я хочу вчитися добре, щоб гарні оцінки були, щоб отримувати всякі нагороди. Сьогоднішня вистава буде моїм подарунком. Мені подобається, коли ми всім класом їдемо на екскурсії. Усміхнені і щасливі діти повернулися додому. Допомогти хлопчику, хворому на рак рої, вирішили тернополяни. Організували благодійний ярмарок, на якому збирали кошти на лікування. Як проходила благочинна акція – у наступному сюжеті. Андрійкові Столяру лікарі поставили діагноз – гострий лімфобластний лейкоз, тобто рак крові. Перший курс лікування хлопчик пройшов у Тернополі та Києві. Зараз на другому курсі лікування в Італії. На це треба чимало грошей. Лікування раку крові, воно є досить тривале і потребує значних коштів. На сьогоднішній день потрібно
пройти ще 3 протоколи лікування. Кожен протокол вартує більше 20 тисяч євро. Це при умові, якщо не потрібно буде робити пересадку кісткового мозку. А там 50 на 50, якби, але надіємося на Божу милість, просто що все буде добре. І дякуємо всім, хто вже пожертвував свої кошти на лікування. І також від імені батьків я хочу попросити всіх небайдужих, хто може відгукнутися на наше горе, щоб перерахували кошти на рахунок. Тож організатори акції зробили усе, щоб зібрати якомога більше коштів. Діти з цієї куточки області звозили, зносили свої подаруночки. Ви бачите їх на стенді, і малюнки, і робота з дерева. Тобто різні роботи з тим, щоб потім, знаючи про те, що ці роботи візьмуть участь у благодійному ярмарку. І, власне, ці кошти з ярмарку підуть на лікування хворого на гострий лейкоз Андрійка Столяра. Їхні роботи дуже, ви бачите на стенді, дуже красиві, дуже емоційні, дуже добрі. І, але номінальна вартість їхня від 2 до 5 до 10 гривень. Звичайно, є дуже багато людей, приходять і купують їх. Пані Оксана каже, не очікувала, що буде так багато охочих допомогти дитині. Щедрість і небайдужість до чужого горя проявили і представники влади. Сьогодні дуже приємно прийшов заступник голови облдержадміністрації Юрій Желіховський і знайшов час, попросив зайнятість і купив 2 роботи відомого майстра. Щоб підтримати хворого Андрійка і закликати усіх до благодійності, приїхав місцева зірка шоу «Голос країни діти» Ромчик Сасанчин. Він вірить, що люди щиро відкликнуться на допомогу. Я думаю, що пісня, яку я заспіваю, допоможу хлопчикам, які зараз в Італії хворіють на рак. Я думаю, що у них добре серце і вони допоможуть цьому хлопчику. Я думаю, що я своєю піснею закінчую до цього. Раді внести свою часточку до спільної великої справи і маленькі тернополяни. Я сьогодні виступала і зробила виріб тому хлопчику хворому, якому потрібні кошти на лікування. Я з радістю робила ту вишивку з бісером. Я співала янголята і я вірю в чудеса. Дядько хворого Андрійка висловив подяку за розуміння і підтримку. Каже, наразі лікування дає позитивні результати. Тож є надія, що спільними зусиллями хлопчикові вдасться врятувати життя. «24 грудня громадськість вшанувала пам'ять яскравого політичного і державного діяча, публіциста, науковця В'ячеслава Чорновола. У Тернополі до барельєфа Чорновола, що у центрі міста, поклали квіти та запалили свічки пам'яті. Сьогодні йому б виповнилося 75. Детальніше у відеоматеріалі Надії Турчин. Багато людей не уявляють Верховну Раду 90-х без В'ячеслава Чорновола. Своїми енергійними промовами він пропагував національні ідеї, а невтомною діяльністю впроваджував національно-визвольні процеси. Сьогодні Чорновіл мав би гарну нагоду зібрати друзів. Йому виповнюється 75 років. На жаль, підле вбивство, яке і донині імітують як аварія, не дає цієї можливості. Але все одно живе його партія, приходять добрі люди. Сьогодні ми звернулися з такою пропозицією через інтернет, через телебачення. Я думаю, що сьогодні ціла Україна молитвою згадує героя України, лідера Народного руху України В'ячеслава Чорновола. То й ми прийшли, помолимося, поставимо свічки і в євростудіях проведемо круглий стіл, присвячену цьому світлому чоловікові, бо він того вартий. Назавжди запам'ятали В'ячеслава Чорновола його побратими. Володимир Колінець познайомився з політиком у 90-му. Вражала його лідерська натура. Це була людина, яка відноситься до рівня європейського рівня політиків, як Валєнса, Вацлав Гавел, Ландсбергіс. Якби він був обраний в 91-му році президентом України, якби він був обраний, то Україна була пішла цілком іншим шляхом.
Після покладання квітів зібралися за круглим столом. Його учасники відзначили, що політиків такого рівня, як В'ячеслав Чорновіл, бракує у Верховній Раді. Образ В'ячеслава Максимовича приваблює і теперішнє покоління. Студенти Тернопільського коледжу імені В'ячеслава Чорновола цікавляться біографією Чорновола як успішного громадського і державного діяча. Черкаська земля подарувала Україні славнозвісного борця за її незалежність. І йому було суджено вищою волею стати за Євангеліє правди. За правду народу і нації його було вилучено на довгі роки арештами і ув'язненнями з національного буття українців, а пізніше жорстоко і вбито. І, власне, В'ячеслав Чорновіл був феноменальною особистістю. Він був активним учасником руху опору проти репресивного режиму, проти тоталітарної комуністичної влади. Учасники круглого столу переглянули документальний фільм, присвячений життю та діяльності Чорновола. На могилу державного діяча і досі, йдеться у стрічці, кладуть записки. В одній із них зазначено: «Спасибі, брате, що ти був з нами. Прости, що не завжди були з тобою». Упродовж дня до барельєфа В'ячеслава Чорновола приходили громадські та політичні діячі, щоб віддати шану його сподвижницькій діяльності. Народний депутат України Іван Стойко, зокрема, відзначив, що Чорновіл відчайдушно відстоював право українців на незалежність. Рішучість його характеру гартувалася у тюрмах радянської системи. Під час Горбачовської відлиги В'ячеслав Чорновіл очолив рух опору. Турнір Кубок Святого Миколая уже став традицією для палких любителів футболу. Проводять його в Тернополі ще з 1998 року. У 2012-му розпочали змагання 15 грудня, а цими вихідними визначили переможців. До футбольних болівальників приєдналися і наші кореспонденти. Щоб відчути смак футбольного свята і перейнятися командним духом, не обов'язково чекати Кубку Європи чи світу. Варто завітати у Тернопільський парк національного відродження на турнір Кубок Святого Миколая. Туди з'їжджаються талановиті спортсмени, щоб помірятися силами і просто зустрітися з друзями. Тому на тамтешніх футбольних майданчиках панує здорова спортивна конкуренція. Щороку організовує захід тренер команди «Ленківський двір» Ярослав Кінь. Проходить міжсезоння. Команди першої, вищої ліг закінчують, другої, наша тернопільська, закінчують ігри, йдуть на канікули. І в цей час якраз тут зустрічаються і команди всієї області грають кожен рік оцей турнір. Він цікавий тим, що за ці роки склалася така ситуація, що ми набираємо призовий фонд в розмірі 7 тисяч гривень, 8 призових місць. І через то турнір має такий хорошу мотивацію. Дочка пана Ярослава Ольга пригадує, як 14 років тому прийшла на перший турнір. Тоді у грі брали участь батько і брат. Починали змагання із 12 команд. Сьогодні ж їх 31. А це близько 360 футболістів. Ці перегони, каже дівчина, стають дедалі популярнішими. Дуже багато молоді приймає участь, навіть хотіли зі Львова, Карпати, але там дуже багато професіоналів, то ми їм, на жаль, відмовили, бо в нас можна, щоб в команді було тільки два, які грають в якійсь такій команді, яка ще на область виступає. І щороку приходять і старі, і нові. Люди зацікавлені, я навіть підслухала розмову, що кажуть, що тільки як зима настає, чекають на Кубок Святого Миколая, щоб піти пограти футбол. Цього року нам вперше за 14 років Федерація футболу дали, у нас турнір проходить 5 днів, і кожного дня нові судді. Тобто, щоб не було такого, щоб команда змогла якось домовитися з суддями. Жеребкування провожу тільки суто я, що не тягне ні команда, ні представник, а тільки я через те, що говорить, що може хтось щось когось підставив. Перемогу здобула команда «Креатор Буд». Бути серед призерів їй звично. Тренер Віталій Гуцалюк каже, життя без футболу не уявляє, адже захопився цим спортом ще шестирічним хлопчиком. Ми як володарі Кубка багато разів вже виграли цей турнір, і ми все ставимо високі завдання перед своєю командою. В нас є, як говориться, робоча програма тренування. Ми тренуємося три рази в тиждень. Ми збираємося. В нас є відповідна команда по міні-футболу. В нас є команда не тільки по міні-футболу. В нас є команда по великому футболу. Ми беремо все чемпіонати, чемпіонат міста приймаємо участь на великому полі. Ми всі разом зустрічаємося, тренуємося.
Друге місце у команди «Лемківський двір». Один з її учасників, Юрій Щерб'як, поєднує наукову і спортивну діяльність. Студентів завжди закликає займатися спортом, бо каже, у здоровому тілі – здоровий дух. Футболом займаюся давно, можна сказати, з 3-го класу, починаючи в футбольній школі «Колосок» при Тернопільській Неї. Ось. І це захоплення футболом у мене вже протягом цілого життя. Стараюся вести здоровий спосіб життя і підтримую форму саме, зокрема, футболом. При нагоді приймаю участь у змаганнях такого типу. Футболісти наголошують, цьогорічні змагання особливі. Щедро на сніг зима додала святкового настрою. Тут, на цьому полі, от, в частності, тут відіграє такі бойцівські якості, тут техніка нівелюється. Але все-таки тут видно, традиційно тут виграють одні і ті ж команди. От, хочеться побажати цьому турніру довгих років життя, от, щоб надалі так продовжувалися цей турнір. Третьою стала команда «Королівський смак». Футбольні перегони завершилися, тож учасники кажуть, з нетерпінням чекатимуть наступного року, щоб знову зустрітися. Сьогодні християни Західного обряду зустрічають передень Різдва Христового, Святий Вечір. Після появи першої зірки на небі уся родина сідає до святвечірнього столу, на якому обов'язково має бути 12 пісних страв, що символізують 12 апостолів. Після Святої Вечері, колядуючи, дорослі і діти прославляють новонародженого Ісусика. Усім християнам Західного обряду зичу смачної Святої Вечері і веселого Різдва. Побачимось завтра.